На столі розкидані гральні карти, фішки, гроші. На перший погляд здається, що це бавились діти. Але насправді тут надавалися послуги в сфері грального бізнесу. Про те, що у нежилому приміщенні Київського району Одеси функціонує підпільне казино, дізналися співробітники регіонального управління протидії злочинам у сфері економіки. Аби перевірити достовірність інформації, правоохоронці провели санкціонований обшук приміщення, де був розташований покерний клуб. В ході спільних заходів з співробітниками управління, спільно з прокуратурою Одеської області та колегами слідчого управління було проведено санкціонований обшук в приміщенні, де був розташований покерний клуб. В результаті припинення діяльності грального закладу вилучено гральне обладнання та грошові кошти, що були отримані зловмисниками від громадян за даний протиправний вид діяльності. В результаті проведених заходів правоохоронці вилучили стіл для гри в покер, карти, фішки, інше гральне обладнання та мобільні телефони. Крім цього, у організатора даного грального закладу вилучили грошові кошти, виручені за даний вид діяльності. За даним фактом, слідчим управлінням ГУМВС відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом». Санкція вказаної статті передбачає штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. В ході слідства виявилося, що організатором нелегального грального закладу став 28-річний одесит. Наразі слідство за даним фактом триває. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.